Доброго дня, мої шанування, вітаю вас. Це у нас уже молоде покоління. Давайте посмотримо, попробуємо. Перші нас. What does it mean for Ukraine, these elections? Я сьогодні голосував за Україну. Сьогодні впевнений в тому, що вибори були добре організовані, волевиявлення громадян буде збережено. Це є абсолютно необхідна умова для нашого руху вперед. Вперед для повернення України в родину європейських народів. Вперед до нашого членства в Європейському Союзі і НАТО для України. Тому так важливі. Сьогодні навіть Господь послав нам сонечко, принаймні, в Києві. Сьогодні кожен день відбуваються позитивні речі. Вчора, як ми обіцяли, пішов перший шостісний потяг на Маріуполь перетворити Україну в велику країну. Вільних, заможних і щасливих людей. І сьогоднішнє голосування – це є великий, величезний крок в цьому напрямку. This is the absolutely important, this is the key point, this is the crossing of Rubicon for not returning neither to the Soviet Union nor to the Russian Empire. And that's why it's so important for Ukraine, that's why it is an absolutely unprecedented number of the international observers we invite, unprecedented number of the mass media, which you can see here. But I'm absolutely confident Ukraine today will win. Дуже дякую. Спасибо.